Всім привіт! Радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Fishon Lab. Мене звати Іван. І сьогодні я хочу зробити ось такого воблера. Цей воблер в мене є вже дуже давно, десь лежав в коробці, і на одній з рибалок я попробував на нього половити. Попробував для того, що я перепробував всі воблери свої, твічові, різні, джерки також, різні там бльосинки, вертушечки і так далі, і нічого не клювало, крім одної маленької щуки. А як тільки поставив ось таке чудо, то воно врятувало мені рибалку. Хоч і щучки були невеликі, але все ж таки не без результату. Зараз покажу кілька моментів, як я ловив на цього воблера. Намалював шаблон в програмі Adobe Illustrator і по цьому шаблону попробував зробити копію цього воблера. Єдине, що трошки не вийшло по розмірах, тобто так все гарно, тільки мені не подобається тим, що вид зверху трошки не вдало вийшло. Тому зараз перемалював трошки шаблон на інакший. Тобто вид зверху зробив більше завуження. Не пам'ятаю, з грузиками все лишив так, як було, бо я тестував в ванні все добре, так, як мені треба було. Єдине, що оригінальний, я ще навіть не знаю, чи це оригінальний, чи ні, але оригінальний воблер є тихий, а я вирішив в хвіст додати ось таку одну шумову камеру. Та зараз крок по кроку покажу, як цього воблера буду робити. Цей варіант я вже собі залишу. Вже як буду лакувати, малювати цього нового воблера, то так само і докінчу цього воблера. Можливо, цей варіант буде краще працювати або гірше. Але щоб не пропадала заготовка, вирішу теж її докінчити і потім вже в кінці протестую на воді. Та, як бачите, буду робити його з матеріалу спіненого ПВХ, для того, що я хотів з липи спочатку робити, але липа менш така буде плаваюча, а цей воблер має бути досить такий добре плаваючий. Тож, матеріал спінений ПВХ, товщина 8 мм, дві дощечки, я вже склеїв до кубки двостороннім скотчем, і зараз виріжу шаблончик, приклею і буду шліфувати, обрізати і так далі.
що ось такий головастик в мене получився. Все гарненько, рівненько. І навіть тепер досить більш схоже до оригіналу. Мій варіант виходить зараз трошки менший, але як помалювати і полакувати його повністю, то я думаю, буде підходити під розміри цього воблера. То тепер залишилося зробити цілу петлю з дроту і дати начинку з грузиків, так само шумову камеру, чим і тепер зараз займуся. Все, майстерні я вже закінчив, зараз поїду додому, це все склею докупи, получилося досить гарно, все сидить на своєму місці, петля гарно сидить, всередині виглядає ось так, петля, два грузики і шумова камера. Тож, зараз поїду додому, це все склею, полакую, помалюю і протестую потім на воді. А там вже на воді покажу, чи подібна гра до оригіналу, чи може вийшло з мене краще, може оригінал краще. Покажу, як та бета-версія грає. Для мене це все діло пройде з пару днів, поки я це все закінчу, а для вас це буде як щелчок. І так, воблерки я вже доробив, вже повністю готові. Цей такий воблерок з більшим завуженням, а цей з меншим завуженням, тобто вид зверху. Давайте я зараз покажу, як вони працюють, але я вже по пару раз покидав ними, і цей з більшим завуженням грає гірше, ніж цей. Тут більший такий рот, і тому краща гра. Тут би також добре працювало, можливо, але тут, коли є вклеєна вже петля до моменту епоксидки, і, як бачите, епоксидна смола стікає з гострих котів і притуляється до петлі. І ніби форма такого роту є, чотири шари епоксидки, воно все з'їжджає і вирівнює цей рот, що дає погану гру. Давайте я покажу, як вони грають. На жаль, оригіналу я з собою не взяв, але суть не в тому. Суть тому покажу, як вони працюють. Воблерки два плаваючі, так як планувалось. Єдине, що просто, якщо тягнути, от нолі ігри маєш. Практично чуть-чуть так виляє хвостиком. Навіть якщо швидко робити, то така мінімальна вібрація в нього виходить. Тож цей варіант не підходить. Єдине, що зробити спочатку воблер, а пізніше вже вклеїти петлі і, можливо, гра буде краще. Як бачите, вже друга версія, там де більший язик, і досить гарно так працює. Дуже помаленька проводочка і воблер заводиться. Мені здається, що в оригіналі ще більш активніша гра була. Ну, так, ну як швидко, ну то геть так дупою махає. Ну а якщо швидко потягнути, ну то конкретно вже воблер заводиться, навіть відчутно в кінчик вудки, як воно працює. Не знаю, навіть можливо і до 30 см не дойде, а занурюється так з 20 см під водою. Підтвічування, ну не знаю, чи то якийсь сенс, воно перекручується. Ну ось такий воблерок получився, я більш доробляти його не буду. От цього залишу, собі може протестую десь на якійсь мілкій воді літом, а буду переходити до якихось наступних воблерків. На другий раз зроблю такі три маленькі воблерки і попробую половити на них форельку.
Так що дякую вам за перегляд цього відео. Шаблончик я залишу в описі під відео. Залишу шаблон зразу з таким ширшим завуженням, тому що там чим менший буде рот, тим менша буде гра. Можливо, ще десь тут треба буде поміняти грузики, тому що, не знаю, я тягну і голова так якби на місці, а от дупа працює. А на цьому все. До зустрічі, до нового відео. Бувай!